Будівництвом Коломийського, Миколаєво-Успенського собору Української православної церкви опікувалась сама Пресвята Богородиця. Цей золотоверхий величний храм було побудовано лише за 8 років методом народної будови. Щодня тут докладали своїх рук во славу Божу від 70 до 100 осіб. Спорудження Миколаєво-Успенського собору православна громада під керівництвом отця Миколая Сметанюка розпочала у 1991 році, не маючи на те фактично жодних коштів, лише сподівання на Божу поміч. Про початок роботи, велику людську працю і самопожертву і тепер не без хвилювання розповідає настоятель храму. Каже, люди працювали, не покладаючи рук, щодня, незважаючи на погодні умови. У 91-му році нам дали ту маленьку церкву на вулиці, на біля автостанції. І спочатку було там 15 чоловік на першій службі. На третю неділю почали люди збільшуватися. І так сталося, що настала зима, люди стояли всі на подвір'ї, бо не вміщалися в Божий храм. Люди на морозі стояли, замерзали. І нам виникла ідея побудувати нову церкву. Спочатку страшно було, тому що дозвіл треба брати у держави. І треба багато грошей. У нас грошей не було. І ми почали все ж таки виробляти документи, документацію і почали будівництво. То в 91-му році літо ми почали будівництво. І так сталося, що в 92-му році ми зайшли на перший поверх. Перший поверх, де ще другого поверху не було. Ми вже служили службу на першому поверсі. Були труднощі, не було грошей, але люди допомагали. Так як спонсорів у нас не було ніяких, все ми робили своїми руками. Все ми робили з людьми, і люди приходили на роботу кожного дня, безплатно працювали, без одного крану. Без нічого. Все було вручну. Правда, ми людям давали обід, їсти в обід. І це Господь нам допоміг, і людям дав силу, дав розум, дав натхнення. І ми так будували цей храм. Другий поверх ми мурували стіни, а на першому поверсі вже служилася свята літургія. І, звичайно, приходило дуже багато людей, діти, пенсіонери, старші люди. По 70 чоловік приходило на роботу кожного дня. І ми працювали. Ну, тоді ще були купони, грошова одиниця, були ще мільйони тоді, ще дешевші були ці будівельні матеріали. Не так, тепер вже дорогі, а тоді ще були дешевші матеріали. І ми так працювали. І в 99-му році ми освятили цей другий поверх Успенський собор. Нанизу у нас Миколаєво, Миколаївська церква, а на горі Успенський собор. У 1998 році, через 7 років після закладення наріжного каменю, будівництво храму завершили. Згодом запросили художника із Тернопільщини для розпису. Після 99-го року ми почали розмальовувати храм цей. І так люди в нас збільшилися. Із 15 чоловік зараз у нас служиться 3 служби Божі кожної неділі. І багато людей ходить до нашого храму. Розписував такий Іван Галашин, ім'я йому, він сам живе в Тернополі. Він розписував храм, він скоро розписав, за один рік, по-моєму. І теж клав тут він часточку своєї праці. Без допомоги Господа і Пресвятої Богородиці таке будівництво було б неможливе. Матір Божа узяла святиню під свій покров тоді, охороняє й тепер.
Настоятель пригадує один випадок, що яскраво підтверджує заступництво Діви Марії. Божа Матір так покриває нас своїми молитвами, своїми формами, що ми навіть інколи дивуємося, що так Матір Божа може любити нас, грішних людей. Знаєте, що одного разу, коли ми закінчували купола на церкві, мені треба було виплатити гроші тим майстрам, які працювали. І сталося так, що вони вже закінчували роботу однієї суботи і сказали, попередили мені, що їм треба виплатити гроші, бо вони закінчають роботу. Я сказав, що, ви знаєте, я дуже хочу вам виплатити, але я ще таких грошей не маю. Вони мені не повірили. І так сталося, що через 3 дні я попросив Матір Божу. Матір Божа, це твій хран, допоможи. І через 3 дні 3 жінки вносять цю суму для пожертвування храму. Вносять цю суму. А це була сума $1200. І так Матір Божа упорядкувалася, що настала субота, я виплатив їм гроші, і вони не повірили мені, що я не мав грошей. А я сказав, ці гроші Матері Божій. Тому що вона опікувалася і дала так, допомогла, що 3 людини внесли ці гроші. Вони не знали, що мені треба їх. Вони не знали. Я не об'являв, що мені треба грошей. Я ніколи не просив грошей в людей. Ніколи, ні на одній службі. Але вона так дала таке натхнення цим 3 людям, що вони принесли пожертву. Навіть більше пожертвували, чим мені треба було виплатити. Щодня у храмі служать божественну літургію. Щодня з його стін лунає молитва до Господа за спасіння душ людських і допомогу у боротьбі проти лукавого. У четвер після служби читають спеціальні молитви, вичитки для вірян, хворих духом. Так сталося, що 92-й рік почали люди хворіти страшно. Ну, вони ж раніше хворіли, але в нас так не відчувалося. Коли на службі Божій почали люди кричати, їх почали мучити оці злі ангели, біси, і вони почали кричати, ми не знали, що робити, хоча ми знали, що є вичитка Святого Василія Великого. Ми знали це, але ми не приймінювали, бо не було потреби такої колись. А тоді ми почали допомагати людям. Ми поїхали в Франківськ, каже Владико, сталося так, що люди не дають службу служити, викрикують, кричать, біси з людей кричать. І він дав, благословив нам робити вичитки. Ми робили вичитку і до сьогоднішньої дня, де вичитка тільки по четвергах. Ми колись робили і субота, і неділя. А сьогодні по четвергам робимо вичитку. Ну, є зараз люди хворі, духовно хворі, але вже не такій кількості, як було колись. До нас їхали з усієї України, з Закарпаття, з Львова, з Чернівців, з Харкова, з Києва. У нас дуже було багато людей. Зараз так немає багато людей, але все рівно хворі, духовно хворі люди ще є. Окрім найвищої духовної місії – спасіння душ людських, у соборі мають ще одну – допомога хворим та убогим. При храмі працює їдальня. Туди на безкоштовні обіди приходять ось уже 10 років поспіль ті, хто найбільше потребує підтримки. У їдальні готують 1-ї та 2-ї страви, печуть смачні булочки та пиріжки, а ще випікають виключно на дровах. Хліб без використання дріжджів, лише на спеціальній заквасці. Люди задоволені дуже, каже завідуюча їдальнею Мирослава Мудрова та отець-настоятель. Ми годуємо людей, які приходять з обезу. Харчуються вони у нас 2 рази на тиждень. Ми стараємося, щоб обіди були смачні, свіженькі, вчасно, щоб були приготовлені, люди задоволені. У нас смачні булочки даємо, і гарніри різні. Так що приходіть і до нас обідайте смачно. Буде. Хліб
У нас хліб дуже смачний, тому що він у нас натуральний, печений на дровах. У нас спеціально робиться закваска для житнього хліба і для мілого хліба. І в основному у нас ні на газі, ні на електричнях, у нас тільки на дровах печеться хліб. Хліб завжди свіженький, випечений, смачний. Що довго він стоїть, може, наприклад, людина не з'їсти, може стояти 3-4 дні, що він не плісніє і не кисне, як от хліб другий раз я купила в місті. Купиш, а на другий день хліб вже всередині пахне такою закваскою кислою. Так що хлібчик у нас смачненький, свіжий. Печемо ми також пиріжки багато видів різними начинками, булочки. Стараємося. Люди приходять до нас, заказують багато, заказують і плетеночки, і булочки. Так що ми другий раз хочемо зробити людям, щоб це могли, як кажуть, допомогти, тому що стараємося, щоб було і виробництво маленьке в нас, але щоб було і ефективне. Монастир, бо треба ділитися з ближнім. Так Христос хоче, так Він нас заповідав, і так Він хоче, щоб ми жили і спасалися. Один одного підтримували у важкий час. В Миколаєво-Успенському соборі завжди затишно. Горять свічки, тепляться лампадки біля ікон, а довкола на території цвітуть квіти. Доглядає за ними монахиня Магдалина, що мешкає при храмі. Завдяки її праці тут завжди світуть троянди та лілії. У нижньому храмі, Миколаївському, є кам'яна печера. У ній рака з мощами багатьох святих. Вони – наші заступники перед Богом. Ось у цій печері зберігаються мощі великих святих землі Руської – 80 угодників Божих, які спасалися у Києво-Печерській лаврі. Тепер допомоги у них може попросити кожен вірянин. Кажуть, що заборонений овоч завжди лакомий для людини. Колись забороняли молитися, ну як забороняли, ну ніхто не судив нікого, що молилися до Божий храм. Було більше любов між людьми, і переслідувалася релігія. Люди збиралися, люди допомагали, люди не ділилися, люди любили один одного. Бо я пам'ятаю, бо я все ж таки 10 років служив за Радянського Союзу священником. І знав це все, спілкувався з людьми, і було таке відчуття. А коли дозволено зараз релігія, віра, іди, молися, то що ж, злий ворог не дає тепер. Він заманює людей у світ, особливо молодіж. Заманює не ходити до Божого храму, не молитися, у піст танцювати, веселитися, тоді, коли церква це забороняє робити. Нас, молоді, багато в Божому храмі, в нас. Але жаліються священники інші, що молоді люди не відвідують Божий храм. Ну, з цього є висновок те, що коли можна, люди розслабилися у своєму духовному спасінні. Люди забули, що прийде час смерті. Люди забули, що треба стати на страшний суд і здати звіт перед Богом. Люди забули, що зустріч з Христом Ісусом є кожної неділі у Божому храмі. Це є обов'язково, адже заповідь каже: пам'ятай святий день святкувати, 6 днів працюй, 7-й день віддай Господу Богу твоєму. Цю заповідь треба виконувати всім людям, і маленькому, і великому. Отець Миколай – священник ось уже 30 років, з них 20 – настоятель цього собору. До того служив у Воскресінцях, Михайлівському соборі у Коломиї та працював в обласному єпархіальному управлінні. В другій половині життя Господь покликав мене служити Йому і спасати людей. Я боровся з собою 5 років, думав, чи йти, чи не йти. Тому що священник – це є особа, посередник між Богом і людьми. І щоб бути на цьому місці, треба нести велику відповідальність перед Богом.
не перед людиною, а перед Богом. І так сталося, що на 5-му році після моєї боротьби я поступив в семінарію. Закінчив я Московську духовну семінарію, ну і став священник. Але це вже була друга половина мого життя. Я знаю, що були перешкоди, тоді так просто були поступити. Перешкоди були великі, тому що з радянської влади не так було просто поступити. То було і розраховане з роботи, і переслідували, і приходила міліція додому, щоб не допустити на перший екзамен. Але Бог так дав, що я узнав цю технологію їхню. І просто вдома не жив. І здавши екзамени, я поступив в семінарію. З ініціативи отця Миколая при соборі діє недільна школа, де навчають основ віри дорослих та дітей. Слід зауважити, що дітей на службі у храмі завжди дуже багато. Тут існує добра традиція. Батьки приводять своїх діточок на причастя, фактично з народження. Саме це помагає малечі рости здоровою, переконаний священник. Це в православні давні практика, тому що до нас приносять до причастя люди маленьких дітей з роддому. Приносять, причащають. Це допомагає цій дитині виростати, бути здоровою, бути розумною. Тому що у цієї дитини тече кров Ісуса Христа по венах її. І це маленьке серденько качає цю кров Ісуса Христа. І цей весь організм питається, живиться цією кров'ю Спасителя. І ця людина, ця дитина виростає християнином, християнином або християнкою. І це дуже допомагає дітям бути здоровими, щасливими і розумними. Ось так щодня, щонеділі, в усі свята сотні вірян приходять до собору самі, приводять туди своїх дітей та онуків, запалюють свічки перед іконами Христа та Богородиці і стають на молитву. «Де двоє зберуться в ім'я моє, там я посеред них», – сказав Ісус. Отож, спасіння наших душ в руках наших. І з надією на милосердя Боже та посередництво священнослужителів через сповідь і причастя, щиру молитву та гарячу віру досягає Царства Божого людська душа.